шановні колеги і найкращі студенти нашого закладу. Сьогодні ми проведемо з вами навчально-практичну студентську конференцію з теми колагенози. Я рада вітати в стінах нашого закладу наших старших друзів, правильно я виражаюся? Це ж ми ж доктора. От. Танюша, староста гуртка пропедевтики внутрішніх хвороб Одеського національного медичного університету. І ми вас просимо, Танечка, будь ласка, представте ваших колег, які сьогодні будуть з нами працювати. Добрий день, я студентка 5-го курсу 15-го року медичного університету №2, а це активісти нашого протипочоки на світлані. І ще одна студентка трішечки стримується, вона пізніше підійде. Лілечка у нас сьогодні буде ведуча, вона буде представляти всіх. Ви вже знаєте, хто така в нас Ліля. У нас сьогодні вже не засідання гуртка, але ж все рівно такі доповіді, таку працю роблять гуртківці. І все це силами учасників гуртка терапевтичного наразі. То Ліля у нас староста гуртка, і вона буде представляти кожного доповідача. Що ж, тема нашого першого докладу – це сутність, етіологія, патогенез та класифікація захворювань сполучної тканини та хвороб зоболів. Доповідати нам буде студентка 5-го курсу медичного факультету – це Причепіна Світлана. Так, будь ласка. Здравствуйте, уважаемые коллеги, все присутствующие. Разрешите представить ваше внимание доклад на тему заболевания соединенной ткани и этиологии и патогенез системно-красного мяча. Существует много классификаций ревматических заболеваний. Одну из них хочу вам сейчас рассказать. Ревматические заболевания делятся на ревматические заболевания сердца, системные заболевания соединенной ткани, системные васкулиты, ревматические заболевания суставов, заболевания внесуставных мягких тканей, которые страдают системная красная волчанка, отмечена тенденция к гипоаллергении и гиперпродукции пролактина. Факторы внешней среды. У многих болезней имеется указание на повышенную чувствительность кожи к солнечному свету или фотосенсибилизацию. Известно, что ультрафиолетовые лучи способны вызывать изменения в геноме клеток кожи человека, которые становятся источником аутоантигенов и запускают и поддерживают иммуновоспалительный процесс. Тема моего доклада – это система червоного луча. Система червоного луча – это полисиндромное заболевание, которое развивается на фоне генетично зумовленої недосконалості иммунорегуляторных процессов. Внаслідок чого виникає неконтрольована продукція антитіл до власних клітин та їх компонентів з розвитком аутоімунного та імунокомплексного хронічного запалення. Системний червоний лучак частіше зустрічається в жінок, членів сім'ї хворих на це захворювання, і клінічно проявляється дерматитом, артритами, поліпсоритами. Навіть у практично здорових членів таких сімей у крові виявляються імунні комплекси. Щоб скільки нам розповіли про етіологію та патогенез, розпочнемо з клініки. Для постановки діагнозу системного червоного лучаку у клінічній практиці використані критерії Американської ревматологічної асоціації. Перше – це шкірні зміни, це еритеми на обличчі у вигляді метелика, рискоїдні висипання, фототерматити, різноманітні поліморфні висипання, трофічні зміни шкіри і придатків та алопеції. Дискоїдний червоний лучак – це хвороба шкір, яка характеризується присутствуючими еритематозними висипаннями округлої овальної форми, злущенням та телеангіоптезіями, фолікулярними елементами і руцевими змінами. Антитіла до ДНК не виявляються, рідко розвиваються системні прояви та часто тимчасові. Дискоїдний червоний лучак – це доброякісний варіант системного червоного лучаку, однак в клінічній практиці розглядають як самостійна онкологічна одиниця зі сприятливим прогнозом.
Далі суглобовий синдром. Він спостерігається у 80-90% випадків. У хворих є одним із перших клінічних проявів захворювання. Припухлість суглоби визначається переартикулярним напрямком, рідше синовіїдом. У деяких хворих може бути деформація міжпланкових суглобів з атрофією м'язів. Особливо це добре виражено на тильній поверхні кістені. Суглобовий синдром супроводжується стійкими міозитами, міелгіями, літературного діяча або якоїсь відомої людини. Сьогодні я взяла Тоні Брекстон. Вона класична американська співачка, вона автор своїх власних пісень, і вона хворіє на системний червоний вовчак. Тобто її сім'я досить тривалий час страждає від вовчака. Її дядько помер від цієї хвороби, а брат є носієм. А в 2010 році вона оголосила пресі, що також страждає на цю хворобу. Вовчаком заражені 1,5 мільйона чоловік в США. В той же самий час майже 90% за прогнозами мають нормальну тривалість життя. На цьому моя доповідь завершена. Я дякую вам за увагу. Я Галина, студентка 5-го курсу медичного факультету. Будь ласка, вітайте. Системным поражением соединительной ткани и сосудов, обусловленных в основном иммунными нарушениями. Эти болезни характерны образование антител к белкам собственных тканей организма, то есть аутоантигенов, и в результате чего ревматические болезни протекают по типу замкнутого порочного круга. То есть вырабатываются антигены, на которые антитела, и все взаимодействует не по кругу. Инфекционные агенты. Выявлено несколько инфекционных агентов, претендующих на роль этиологического фактора ревматоидного артрита. Это вирус Эпштейн-Барра, ретровирусы, в том числе это лимфотропный вирус типа 1 человека, вирусы краснухи, герпеса, паравирус B19, цитомегаловирус, микоплазма и другие. Наибольшее внимание исследователи уделяют вирусу Эпштейн-Барра. Имеются следующие доказательства роли этого вируса в развитии ревматоидного артрита. Это повышенные титры антител к вирусу Эпштейн-Барра, которые появляются у 80% больных ревматоидным артритом. Б-лимфоциты больных ревматоидным артритом в большей мере инфицированы вирусом Эпштейн-Барра, чем б-лимфоциты здоровых людей. Также вирус может индуцировать синтез ревматоидного фактора. Выявлено антигенное сходство между компонентами вируса и участком бета-цепи молекул HLA-DV4, DV14 и DR. В последние годы обсуждается роль микобактерий, то есть микобактерий в развитии ревматоидного артрита. Микобактерии экспрессируют стрессорные белки, которые способны вызвать артрит у подопытных животных. У больных ревматоидным артритом увеличены титры антител к стрессорным белкам микобактерий. Более вероятно, что экспрессия стрессорных белков является неспецифической реакцией, то есть острофазовым ответом на различные инфекционные агенты, отражающие воспалительный процесс. Патогенез. В основе патогенеза ревматоидного артрита лежат генетические детали. Покрив на тему гістологічні зміни в органах. Доброго дня. Сьогодні я вам розповім про гістологічні зміни в організмі людини при захворюваннях сполучної системи. По цим захворюванням я вам буду розповідати про гістологічні зміни. І так, перше захворювання, про котре я хочу поговорити з вами, це системний червоний вовчак. Про нього ви вже чули раніше. При цьому захворюванні патогенемічним явищем це буде виявлення у мазках крові, коли є клітини. Ці клітини були відкриті у 1948 році. І вони являють собою морфологічний прояв імунологічного феномену. Головне в зазначеному феномені – це буде загибель нейтрофилів. В результаті складних аутоімунних процесів відбуваються руйнування клітин, а із їх ядерної субстанції, деполімеризованої ДНК, виникають безстрокові кулясті утворення, які ви побачите на наступному слайді, які називаються граматоксилиновими кільцями.
фагоцитована субстанція є собою імунокомплекс, що складається з антинуклеарного фактору, залишків ядер лейкоцитів та їх комплементу. Наступний слайд. Існує ЛЄ-феномен, і він складається з трьох фаз. І так, на цьому слайді ми бачимо першу фазу ЛЄ-феномену. При цій фазі відбувається розщеплення ядерної речовини лейкоцитів. На одну хвилиночку прошу вашої уваги, щоб ви собі зрозуміли, особливо наші гості. Я бачу, що ви там дуже зацікавлені були цієї доповіді, да? Можна я на русский переведу? На пару. Этот студент у нас, Латипов Кирилл, он на самом деле каждое это слово объясняет, рассказывает, он этим живет, он сам, он занимается гистологией, он изучает, он режет все, что шевелится. Мышки, крыски, надеюсь, на этом пока что, да, мышки, крыски. Он делает сам срезы гистологические. Он это все, он это для него просто, ну, как для нас с вами большая подушечка. Он без этого жить не может. Он с раннего детства имеет, ему родители подарили очень дорогой микроскоп, немыслимых. Промолчим. У него дома есть своя центрифуга, своя огромная лаборатория научная, поэтому это наработки не такие, как вам кажется, это не просто интернет, это не просто он просто подготовился. Поэтому мы так надеемся и верим, что из Кирилла получится когда-нибудь Нобелевский лауреат, и мы будем все гордиться, что он у нас учился. Конечно же, в следующем году он будет студентом медицинского университета. Вот. Но чтобы вы понимали, что это на самом деле труд большой, проанализированный, и каждое слово им проработанное, и для него это все просто его жизнь, чтобы вы понимали. Он волновался, он немножко волновался, но вот такой у нас есть студент. Молодец, Кирилл. Тема наступного нашого докладу – це склеродермія. Про неї вам розповідатиме студентки 4-го курсу Ані Скора Марія та Коломія Циплана. Склеродермія – це захворювання сполучної тканини, що характеризується помітним ущільненням. Хворобу можна віднести до надзвичайної форми артриту, при якій на окремій ділянці шкіри відкладається рубцева тканина. Тому як про етіологію та патогенез цієї хвороби нам вже розповіли раніше, ми почнемо із клініки, а саме з стадії ураження шкіри. Стадії ураження шкіри бувають. Перша стадія – це щільний набряк, друга – це індурація, третя стадія ураження шкіри – це атрофія. Переважна локалізація. На обличчі і кістях маскоподібність, склеродактилія, є виражені трофічні порушення, виразки, гнійники та інші. Гіперпігментація шкіри, що чергується з ділянками депігментації, підкреслений судинний малюнок і телеангіоектазії. Далі веродермія з ревматоїдним артритом. Лабораторна діагностика. Гіпохромна анемія. Кольоний показник у нормі 0,86-1,5. Норма ретроцитів у чоловіків в межі 4-5 параметрів, у жінок 3,7-4,7 параметрів. Підвищення швидкості осідання еритроцитів. У нормі у чоловіків 1,10 мм на годину, у жінок 2,15. А зниження гематокриту у нормі проявляється, як у чоловіків, це 41-53 промілі, у жінок 36-46 промілі. Гіпергамоглобулінемія. У нормі глобулін 23-35 грам на літр. Лікування. В першу чергу призначається дієта. Вона повинна бути переважно овочева. Також треба утримуватись від гострих страв, алкоголю, тютюну, їжу готувати на розсоленому маслі. На початку лікування хворий повинен отримати курс терапії антибіотиками. Для запобігання спазму судин хворий повинен отримувати препарати, які розширюють судини. Наприклад, це нікотинова кислота. А запалення на шкірі у внутрішніх органах купірується за допомогою протизапальної терапії.
Але смоктування волн і склеродермії відбувається швидше під дією препарату лідази. Весь час лікування хворий отримує процедуру очищення крові. Це демосорція і плазмафорез. Місцево на вогнище шкіри, уражені склеродермією, накладається мазь з кортикостероїдами. Профілактика системної склеродермії. Вона полягає у диспансерному спостереженні за хворими на склеродермію, а також у боротьбі з місцевою та загальною інфекцією. Також необхідно максимально уникати стресових станів та переохолодження, аби не спровокувати спазм судин. Також необхідно уникати травм та інсоляцій. На все дякуємо за увагу. Наступна доповідь на тему «Вузликовий переартеріт» студентка 4-го курсу Лукачук Тетяна. Клінічна картина вузликового переартеріту. Хворі переважно чоловіки віком 50-60 років. Вузликовому переартеріті особливу увагу приділяють медикаментозному лікуванню. При значних ускладненнях можливе навіть переливання крові, а за значних уражень нирок потрібна трансплантація. Основне лікування проводиться кортикостероїдами, інгібіторами АПФ та антивірусними препаратами. Обов'язково слід притримуватися спеціальної дієти, особливо в випадку, якщо діагностується ураження трухово-кишкового тракту, а також період лікування слід повністю відмовитися від алкоголю та тютюнопаління. Якщо своєчасно не звернутися за медичною допомогою, не почати коректне лікування, то можливо навіть летальний кінець. Основною причиною тому є ниркова недостатність, інфаркт або крововилості мозок. За умов відсутності лікування середня виживаємість становить 5%. Багато залежить від того, на якій стадії буде виявлено переартерію. Якщо як розвивається хвороба і загальний стан хворого. Як показує практика, більш оптимістичний прогноз від курсу лікування спостерігається при прогресуючому розвитку хвороби, ніж при блискавичному. У будь-якому випадку, чим раніше пацієнт звернеться за медичною допомогою, тим більше шансів на успіх у лікуванні. Однак повністю виліковитися від вузликового переартеріту майже неможливо. Профілактика в основному необхідна тим, хто переніс загострення вузликового переартеріту чи гостру форму. Вони повинні знаходитись під систематичним наглядом кардіоревматологічних диспансерів чи відповідних кабінетів. Наступна доповідь на тему ревматоїдний артрит. Також студент 4-го курсу Мардан Костянтин. Ревматоїдний поліартрит, як різновид ревматичного артриту, є однією з важких системних патологій сполучної тканини, яка помітно знижує якість життя і може привести до інвалідності, навіть на ранніх стадіях і етапах свого розвитку. Жінки цим захворюванням уражаються частіше чоловіків, приблизно в 40 рази 3. Тому при цьому вік пацієнтів становить в середньому 30-35 років. І у літніх патологіях зустрічається декілька 5% випадків. Патологічний процес залучається в основному дрібні суглоби. Ураження відбувається по ерозивно-деструктивному типу, тобто суглобові поверхні руйнуються, а захворювання носять аутоімунний характер. Руки хворого підлітка на ранніх стадіях хвороби, тобто ми не бачимо сильних деструктивних ерозійних змін, але ми бачимо припухлість та запалення суглобів на паланих пальців. Історія хвороби, взагалі на прикладі цієї історії хвороби, це історія хвороби моєї бабусі. Я хочу розповісти про ревматоїдний поліартрит більш докладно. Далі. Суглобі і відчуття розширення щелей між суглобами при пальпації. Це симптом ластів моржа, який вже дуже характерний для цього захворювання. Це друга проєкція, де можна більше побачити вузлики і деформації самих суглобів. Також на дрібні суглоби на нижніх кінцівках і аналізи на момент надходження. Коли було саме перше звернення,
значних та суттєвих змін не було, оскільки процес не відбувався, скажімо так, швидко. Далі, будь ласка. Далі. Тут ми можемо побачити реакцію позитивно на С-реактивний білок, що дуже характерно для цього випадку. І на даний момент призначене лікування. По-перше, ми знаємо, що точне лікування не можемо призначити, тому назначають цитостатики, глюкокортикостероїди і інші препарати, які сприяють, по-перше, анальгезії та усуненню самого розвитку цього захворювання. Тому ще коли метотрексат ЕБВ був, скажімо так, не дуже популярний, його тільки іспитували, моя бабуся була одна із перших подопитних людей, на кому цей препарат випробували. Тут вже аналізи на даний момент часу, тобто під час лікування. Це реактивний білок тут вже різко позитивний, тому що, як бачите, на 3 плюси. І дуже поганий показник стерторізій. 400 IAS – це дуже поганий результат, тому що в нормі він повинен дорівнювати максимум 200. В аналізі крові ми бачимо зміни, по-перше, в лейкоцитах. Якщо повинно максимум бути до 9 грамів на літр, то тут 21,5, що свідчить про дуже великий лейкоцитоз і наявність сильного запального процесу. Швидкість осідання еритроцитів в зв'язку із лікуванням залишилася в межах норми, але вона була такою, що могла підійматися до 60 міліметрів за годину. Це реактивний білок в нормі людей повинен бути до 5,0. Це показник міліграм на літр. Тут ми бачимо 40 і 46, що свідчить про дуже велику специфічність цього, скажімо так, білку у випадку даного захворювання. Це рентген знімок нижніх кінцівок, де ми бачимо дуже сильне засвітлення у зв'язку із деструктивно-ерозійними змінами у гомілково-стопних суглобах. Це експериментальний препарат Хуміра, який випускався для того, щоб конкретно лікувати ревматоїдний артрит. Тут представлено на місця, куди його можна було вводити, і сам препарат безпосередньо. Первинна профілактика заключається у своєвчасному виявленні лікуванні інфекційних хвороб, санацію вогнищ хроніки запальних процесів, загальному зміцненні імунітету та веденні здорового способу життя. Є вторинна профілактика, яка вже призначається, коли пацієнт вже хворий. Це своєчасний прийом правильно підібраних лікарських засобів, в тому числі профілактичних, протирецидивних комбінацій, зняття лікувальною фізкультурою, дотримання дієтичних рекомендацій та прийом жирних кислот омега-3 та глюкокортикостероїдів, які сприяють зменшенню запалення і негативних ефектів прийому. Використовуємо літературу. Дякую за увагу. Доповіді наші закінчилися. Всім дякуємо. Ніхто не встає. Ніхто не встає. Я знаю, я ж хочу. Уже всі діти напоминають мені, що робити, що я нічого не забула. Я хочу надати слово Горі Діонісовичу, замісник, заступник директора з виховної роботи. І за п'ятницю, і за сьогодні, Ніколай Денісович, розкажіть нам все. Тетяна Іванівна нас вирішила на цьому тижні вас. Да, показати на все, що вона способна. Здавна. Я повинен сказати, що дійсно ці заходи, які були проведені в свіжій пам'яті, що вона проводить дуже багато. Ми знаємо і занять цікавих, і позакласних таких, позаудиторних занять. Але ці останні, які ще раз доказують нам, доказують на те, що Тетяна Іванівна відноситься до своєї роботи. Я вже скільки присутній, завжди я черпаю для себе навіть ті знання,
які і ви теж отримуєте. Цікаве просто для себе вже, якісь нові питання, якісь нові там відомості, про які цікаво знати просто в житті, а не тільки як для майбутньої вашої професії. Ця робота досить цікава, і ви сьогодні підкреслили самі важливість цієї роботи. Те, що ви вивчаєте на заняттях, це одне. Інше те, що ви можете поглибити свої знання уже на гуртку. На гуртку, ну сьогодні такий він більш-менш торжественний, да? Ну я вважаю, що на робочих засіданнях ви завжди можете задати любе запитання викладачу, який зможе відповісти або на цьому занятті, або на слідуючому. Тобто задовольнити ваші потреби в тих знаннях, які вимагає наша сучасність. Бо наука медична йде швидко вперед, ми повинні з вами знати і методи лікування сучасні, і препарати, яких дуже багато з'являється нових, і так далі. Ну, що я можу сказати, що крім повчальної мети, вона досягла виховної мети, вона дає вам елементарні навики працювати з аудиторією, давати знання, володіти аудиторією, володіти собою. Це не так просто. Це для вас, як майбутніх фахівців, які будуть весь час працювати з людьми, з колективами. Це дуже важливо. Тому я вважаю, що Тетяна Іванівна молодець в цьому плані. Ну, я хочу сказати, що ви вже знаєте, що не тільки зараз. Вона дуже любить дітей, і це видно, і завжди вона з вами відноситься по-людськи, скажімо так. Ходить завжди в ваше становище, в ваші ситуації, вас розуміють. Тому я вдячний за сьогоднішній гурток, і сьогодні гості були. Це ще цікавіше, тому що і вони подивилися в нас, можуть проходити ці засідання, і як вони можуть проводити. Дуже дякую, Микола Денисович, дуже дякую. Допоможіть мені нагородити наших сьогоднішніх виборів. Це я зроблю задоволення. Так, нагороджую. Ми завжди нагороджуємо вас, і ми знаємо, що вам це приємно, і нам приємно. І наші гості, ми вам теж вручаємо нагороди. За участь. Ну так, вже так, по як вони тут є, Коломієць Світлана. І оставайся тут, будемо фоткати. Так, нагороджується Світочка сюди, ми потім будемо фотографувати. Лук'янчук Тетяна. Все желающие, все коллеги с наградами.
Вы не стесняйтесь показывать ваши награды. И я хочу сюда в самый центр еще старосту кружка медицинского университета и еще всех гостей сюда к нам. Да. И мы сейчас пофотографируемся. Все гости, все коллеги и все участники сегодняшней конференции поворачиваемся, и я вас приглашаю к чаепитию. Так что давайте, коллеги. Давайте, скажите, и пусть присядут. Скорее, что вам реклама? Давай, Ольга Павловна, давай. Все, общие фотографии. Там все не thank you.